Олежка Хил! Ты Олежка Хил? А ти що? Там, коротше, сьогодні типу він поставив в 4,5 ляма гроші на Дубай йому. Ой, не Феррарі, а це випав, як його. Макларен. Тут добре. Ну. Ти будеш сьогодні на конта? Я був зафрапс. Скоро все случится, скоро случится. Не было, там не было, там не было. Было? Странно. Давай ти мені тоді на карточку кинеш. Братик, мы все